Одеяние другого подручного главы МВД Ильи Кивы сегодня в Полтаве обсуждали местные социалисты и социал-демократы. И даже создали единый левоцентристский фронт против политического рейдерства. Речь о попытке Ильи Кивы захватить социалистическую партию. В итоге стороны приняли резолюцию, которой расценили действия МВД и Минюста, признавшего регистрацию Кивы главой СПУ законной, как попытку уничтожить СПУ. Ви бачите гучні скандали щоденно через неймовірну корупцію в рядах цього мафіозного спруту Авакова і Яценюка від імені обох партій, Соціал-демократичної партії і Соціалістичної партії України, від імені профспілок. Це рейдерське захоплення для мафії Яценюка, мафії Авакова виявилося невдалим. Нам вдалося його зупинити. Але здалося це тільки спільними зусиллями за підтримки засобів масової інформації, за підтримки соціал-демократичної партії, соціал-демократів, соціалістів, за підтримки профспілок. Залишилися лічені місяці, лічені тижні, і ми відновимо справжнє легітимне керівництво Соціалістичної партії України в реєстрах Міністерства юстиції.